відомити, що ворожа ракета влучила у житловий будинок у центральній частині міста Харкова. Підрозділи ДСНС евакуювали попередньо кілька людей. У них легкі травми, їх доставлено до медичних закладів. Далі триває розбіл завалів, оскільки це все ж таки житловий будинок, то ми не виключаємо те, що під завалами ще знаходяться люди. На мне кирпичи лежат, короче, там, ну это вся фигня. Я начал пытаться выбираться, там, ну, крупно пораскидывал, чувствую, что подняться могу. Нащупал телефон, сразу начал, ну, у меня мама за спиной, сразу. Сначала я и так покричал, потом пытался ее набрать, уже телефон не отвечал. Ну, выскочил в окно, в трусах, ну как спал. Но люди работу потеряли раз, арбайтен ноль, ну как сказать, транспорт ноль, ну сами видите, что вы. У вас же зарплата есть, да? А у людей нету, смотрите, пенсионер, у него 2000 гривен пенсия, как ему прожить, а? Сьогодні ми вже почали третє коло, це третя черга видачі. Охочих також і на сьогодні ще забагато. Ну, наприклад, станом на сьогодні є черга з 13 тисяч осіб, яку ми зараз забезпечуємо гуманітарними наборами.